Бергер Карго. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші. Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. І найближчу годину проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні. На Бахмутському напрямку бійці Збройних сил України продовжують наступальні дії на південь від міста. Про таке повідомив речник Генштабу Збройних сил Павло Ковальчук. Російські загарбники при цьому здійснили понад 50 невдалих спроб відновити втрачене становище у цих районах, а також біля Васюківки, Богданівки та Хромового. Через значні втрати вони перекидають на цю ділянку фронту додаткові підрозділи. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, добрий ранок! Пане Євгене, от ви в своїх інтерв'ю неодноразово згадували про так звану хрімову свитку чи трішкін кафтан в силах окупантів, ось що вони, перекидаючи з одного напрямку на інший свої підрозділи, власне кажучи, утворюють такі діри. Нині ми бачимо ось суто із ведень, що вони перекидають сили і на Авдіївку, і на Бахмут. Причому місцями навіть повідомляється про перекидання сил безпосередньо із Росії. Що у них із цим їхнім трішкіним кафтаном зараз? Зараз відповім, тільки з вашого дозволу, буквально пару секунд, спершу все-таки офтопчик. Справа в тому, що чув вашу підводку, так би мовити, початок розмови. І ви там сказали одну таку дуже симптоматичну річ. Це от абсолютно не до вас персонально, Боже, збав, не сприйміть це саме на особисте. Але навпаки, просто те, що ви сказали, дуже наразі, саме на мою думку, симптоматично, тому хочу на цьому акцентувати. Ви сказали, почнемо із справ на війні. Так от, ми почнемо із справ на фронті. Якщо ми в тилу вже починаємо думати, що війна – це десь там, от тільки там, де фронт, ми в такому разі цю війну не виграємо. От справи на війні – це фактично всі справи, які ми тут зараз в тилу маємо робити. От ми всі маємо бути дотичні до війни, ми всі маємо допомагати фронту, і тільки так разом ми цю війну маємо шанс витягнути. Бо якщо ми почнемо думати, що у нас тут мир, а десь там, на сході і півдні, війна, ну це початок кінця. І ще раз, це не особисто до вас, ви просто певною мірою якраз віддзеркалили от певні настрій, які є в тилу і який, на мою думку, є небезпечним. От ви в даному разі саме як дзеркало, а не як там персонально в чомусь там винні, Боже збав. От, я просто хотів би на це звернути увагу наших слухачів, що от все, що зараз відбувається, це все про війну, а фронт лише один з її вимірів, хоча, звичайно, найстрашніший, найжорсткіший і головний. Отже, вернемося на фронт. Що, власне, в наших ворогів по людях, ну чи що в них там замість людей, от не будемо вдаватися в філософські аспекти, оте, ким вони воюють, насправді на короткочасовій перспективі в них дійсно дуже гострий дефіцит. В них дефіцит особового складу, і дуже яскравими показниками цього є те, що, наприклад, оборону під Токмаком тримають повітряно-десантні частини. Тобто, закопати десантуру просто от як звичайну піхоту в окопи, щоб вони просто там сиділи і відбивали наші штурми, це вже крайність. Це вже явно, скажімо, такі жести відчаю з боку російського командування. Але водночас, при тому, що в них реально гострий дефіцит, ще раз підкреслю, на короткочасовій перспективі, до цього ми зараз повернемось. Так от, при тому водночас, судячи з усього, в них є жорстка політична установка «що-небудь взяти», от що-небудь захопити. І через цю політичну установку вони абсолютно бездарно, я б сказав, витрачають свої людські ресурси на штурми Авдіївки і на абсолютно міцні штурми на Куп'янському напрямку. Якщо загалом їхній наступ на Слобожанщині, от на спершу на Лиман, потім на Куп'янськ, влітку він був насправді достатньо розумним кроком, він призвів тоді до того, що нам довелось частину резервів перекинути туди. Тобто, ну так дуже спрощуючи, але на жаль, це правда, частина бригад, які спеціально готувались для того, щоб проривати лінію Суровікіна і звільняти наші південні території, замість цього посеред літа буквально прямо з полігонів довелось вести в окопи
окопи під Куп'янськ і займати там оборону. Тоді це в них спрацювало. Вони частину наших резервів туди відтягнули. Спроба повторити це в жовтні вже результату не дала. Наразі там тримаються оті самі частини, які зайшли влітку. Їх цілком вистачає, принаймні, якщо не щоб перейти в контрнаступ, то принаймні, щоб відбивати ці їхні наступи. І при тому характер цих їхніх наступів, він сильно помінявся. Це вже не якісь там, скажімо, механізовані наступи, а це переважно саме от, ну, абсолютно тупі м'ясні штурми, в жуковському стилі, нагадує те, як вони брали Бахмут, але, так би мовити, Бахмут на мінімалках. Тобто спроба повторити оцю тактику, якою вони взяли Бахмут, але не маючи вже такої кількості бійців. Нагадаю, що для того, щоб взяти Бахмут м'ясними штурмами, в них пішло, по-перше, 10 місяців, і, по-друге, для цього їм довелось одних тільки зеків із ГУЛАГу привезти туди 50 тисяч, не кажучи вже про, власне, просто бійців, звичайно. А наразі під Куп'янськом і під Авдіївкою в них такого резерву і близько нема, а тактику вони повторити пробують. В результаті виходить, ну, доволі, як в тому старому анекдоті, ой, яке прикре самогубство. От дуже схожа картина по Авдіївці. Спершу спроба взагалі, ну, можна сказати, принести з собою ті самі граблі, на які вони наступали свого часу під Вугледаром. Тобто сходити в бік Авдіївки великими механізованими колонами по вузьких дорогах. Результат абсолютно прогнозований. От рівно як їх 3 або 4 рази палили під Вугледаром, от рівно так само їх спалили під Авдіївкою. За один день вони тоді втратили 3 батальйони. От тільки точно підтверджених по фото-відеофіксації понад 60 одиниць бронетехніки за день. А ця цифра завжди занижена, бо не все потрапляє на фото-відео. Так от, після цього вони знов перейшли в протилежну крайність. Наразі вони женуть на Авдіївку просто голу піхоту, взагалі без підтримки броні. От, ну, знову ж таки, от Бахмут на мінімалках з абсолютно очікуваним результатом. З цього не витікає, що нашим захисникам там легко. От і під Куп'янськом, і в Авдіївці нашим захисникам дуже важко. Під Куп'янськом в першу чергу через те, що, власне, відбивати м'ясні штурми на польовій місцевості, це в будь-якому разі насправді важка робота і напруження. В Авдіївці гарна укріплена зона, там фортифікація потужна, там в цьому сенсі простіше, але враховуючи це, росіяни по Авдіївці працюють зараз авіаційними бомбами, оцими от КАП-500, де 500 в назві, це, власне, вага, тобто це півтонні бомби, ну, насправді витримувати пресінг російської авіації, коли за день по Авдіївці летить десь порядка 20 оцих КАП-500, це теж, насправді, дуже важке випробування, але поки що дуже гідно наші захисники його витримують. Єдина точка, де росіяни досягли хоч якихось успіхів, це на північ від Авдіївки. Там їм вдалося просунутися десь приблизно на 5 кілометрів і почати прострілювати, власне, основну трасу, яка з'єднує Авдіївку з Тивом. Ну, це неприємно, однозначно. Трасою тепер складно користуватися, це доводиться робити виключно вночі. Ну, нагадаю, що коли тривала оборона Бахмута, в абсолютно аналогічній ситуації 3 місяці користувалися трасою через Часів Яр. Так, вночі, так, в екстремальному режимі, але це все ж таки не облога, це не оточення жодним чином. Ну, а враховуючи, що в Авдіївці, крім фортифікації, ще й дуже непогані запаси, щонайменше на пару місяців, то поки нам це реально нічим не загрожує. Ну, але в будь-якому разі це єдиний успіх, який поки ворогам, скажімо, дістався. І, ну, стоїть фактично завдання найближчим часом від траси їх якось відсунути. От, а от що стосується більш довгострокової перспективи, отут картинка менш райдужна для нас. Тобто, ще раз, на короткочасовій перспективі в них реально люди закінчуються. От наразі взагалі іде велике змагання в коопер. Воно звучить дуже страшно і цинічно. Це звучить негуманно, але війна – це взагалі страшна, цинічна, негуманна річ. Так от, фактично йде змагання, в кого першого закінчаться люди. Ну, по-військовому це називається, в кого закінчаться оперативні резерви. Але по факту ми розуміємо, що під оперативними резервами маються на увазі якраз живі люди. От, і поки що в цьому змаганні у нас перспективи кращі, тому що співвідношення втрат і на тих ділянках, де ми в обороні, і на тих ділянках, де ми в наступі, співвідношення втрат однозначно на нашу користь. Навіть там, де ми в наступі, співвідношення втрат в 2-3 рази на нашу користь, а там, де ми в обороні, то там буває і в 5 разів. От тому
це не означає, що наших втрат мало і що не потрібна допомога нашим захисникам. Навпаки, дуже потрібна, притому це включає і донорську кров, і це включає всі потреби тих бійців, кого ще не поранили. Тобто це жгути, аптечки, дрони, машини. А тепер ще додається набір холодного часу, тобто додається термобілизна, грілки, просто навіть теплий одяг, окопні свічки. Ми маємо про це пам'ятати кожного дня, бо навіть коли ми взяли на це задонати, чи там десь попрацювали, це зробили, а воно через день буде вже витрачено, його треба знову поновлювати. Це так само, як снаряди і патрони. Потребує постійного підвозу. І, будь ласка, шановні слухачі, пам'ятаємо про це. Тобто не просто милуємося на карту, як там міняється лінія фронта, а от кожен раз подивились зранку на карту, а далі задали питання, а що я сьогодні зробив, щоб щось корисне приїхало туди на фронт і помогло нашим бійцям там витримати. Так от, якщо ми вертаємося до більш довгострокових речей, на Росії наразі відбувається поточний набір в армію, це десь порядка 20 тисяч осіб на місяць, це ті, кого вони так чи інакше правдами-неправдами заманюють на контракт. Ну це виходить приблизно, та сама цифра, плюс-мінус, яку фактично, якщо вірити знов-таки цифрам Генштабу, ліквідовують ЗСУ. Саме так. От я, власне, зняли з язика, що оте, що вони набирають оці 20 тисяч, з яких заманюють на контракт, це рівно для, так би мовити, підтримання штанів, це рівно для залатування дірок в тому контингенті, який вже тут воює. А от паралельно вони починають нову хвилю примусової мобілізації. Тому що тих, кого вони здатні заманити, от всіма пряниками, от їх ледь-ледь вистачає саме заміняти тих, що вибувають. І то, насправді, враховуючи, що вибувають вже ж не тільки загиблі, а вибувають хоча б тимчасово і поранені, то, насправді, навіть цих 20 тисяч не зовсім вистачає. От воно тане поступово. Так от, в них починається хвиля примусової мобілізації. Наказ Шойгу підписаний 11 вересня. І в цьому наказі встановлена планка 200 тисяч нових мобіків набрати. Цикл від роздачі повісток до появи цих мобіків на фронті – це по-нормальному 6 місяців, по дуже скороченому варіанту – 4 місяці. Таким чином, оскільки мобілізація почалася у вересні, жовтень, листопад, грудень, значить, ну, як швидше за все вони підуть по найбільш скороченому варіанту, бо в них фізично нема часу. Тобто десь в січні-лютому слід очікувати достатньо значного поповнення з оцієї нової хвилі мобіків. Так, вони коли приїдуть сюди, вони ще будуть абсолютно сирі, нічому не навчені, не мотивовані, але так чи інакше їх знов буде багато. І для того, щоб компенсувати, власне, оці їхні хвилі мобілізації, а от 200-250 тисяч – це насправді той максимум, який зараз може пропускати їхня мобілізаційна система. Загальний мобілізаційний резерв у них великий. Ну, вони його там оцінюють в 7 мільйонів, от, інші експерти оцінюють все ж таки в менше, але це не важить. Це в будь-якому разі дуже великі цифри, набагато важливіше, скільки реально призивати одночасно. Так от, одночасно 200-250 тисяч – це їхня верхня планка. І от на рік вони можуть робити десь 2-3 таких набори. От, найближчий, я ж кажу, набір приїде взимку. І, на жаль, ми маємо прийняти цю реальність. Ми маємо зрозуміти, що так чи інакше, але єдине, чим ми змушені будемо компенсувати ці їхні набори, це так само наборами у нас. Тобто є багато що робиться там по озброєнню. Ми багато говоримо про те, де в кого скільки зброї ми там наклянчили, що ми там самі починаємо виробляти. Це все дуже важливо. Але зброя прикладається до людей, а не навпаки. От зброя допомагає солдату вижити і перемогти, але вона не заміняє солдата. І, на превеликий жаль, їхні мобілізації все ж таки можуть бути скомпенсовані тільки потужними мобілізаціями з нашої сторони. Нам треба прийняти цю думку і дуже серйозно зараз над цим працювати. Притому під нам, я маю на увазі, далеко не тільки державу. Це має бути дорога з двостороннім рухом. Ми знизу тут також маємо змінити своє ставлення до мобілізації, змінити своє ставлення до ухилення від мобілізації і прийняти ту реальність, що краще піти відвоювати зараз, аніж чекати, поки, якщо ми не мобілізуємось, доведеться воювати набагато ближче до наших зараз тилових міст.
Пане Євгене, все ж таки, стосовно зброї, хочу вас запитати, стосовно того, як поставки зброї Україні будуть впливати, як на них, точніше, вплине війна в Ізраїлі, ми вже бачимо, от видання Axios повідомляло, що Пентагон планує надіслати Ізраїлю десятки тисяч 155-мм артснарядів, які мали б передати Україні. В даному випадку, наскільки може... Вибачте, переб'ю, це не зовсім точно. Поясніть. Тут йдеться про інше. Справа в тому, що у Пентагона є запаси снарядів не лише на території Штатів. У Пентагона є запаси снарядів в країнах-союзниках. І значна частина снарядів, які їхали до нас, вони їхали не аж через Атлантику, а вони їхали з найближчих складів. А найближчі склади – це в Європі і в Ізраїлі. Тому порядка 350 тисяч снарядів до нас приїхало саме із складів Пентагона в державі Ізраїль. І тепер Ізраїль дуже просить їм це компенсувати. Ізраїль просить покласти, грубо кажучи, назад, бо в них тепер самих гостра потреба, їм ці снаряди можуть буквально завтра знадобитися під час, власне, заходу на зачистку сектора Гази, а тим більше у випадку, якщо з півночі вдарить Хізбала. От, тобто йдеться про те, щоб просто компенсувати на склади Пентагона в Ізраїлі те, що вже звідти виїхало. Але так, глобально дійсно є певний елемент конкуренції. Він може виникнути. З точки зору саме запасів озброєння, ну все ж таки дядечко Сем достатньо багатий. От насправді на складах Пентагона вистачить і на нашу війну, і на Ізраїль. Хоча американські військові на деякі види озброєнь вже починають дивитись саме так уважно і рахувати з тим, що вони ж в голові тримають ще й потенційну війну з Китаєм за Тайвань, де доведеться вже воювати самим американцям. І вони б не хотіли, щоб вони до того все віддадуть нам та ізраїльтянам, а потім голі залишаться проти товариша Сі. От, тому, насправді, да, елемент конкуренції є, але все ж таки запаси поки дуже великі по більшості видів озброєння. Плюс в нас не однаковий спектр видів озброєння. От по снарядах співпадаємо, по бомбах ждам співпадаємо, майже все інше в нас різне, не співпадає. Тому тут великої проблеми нема. Швидше може виникнути проблема конкуренції за фінансування. І отут, власне, знову ж таки, реально в Штатів більш ніж достатньо грошей і на нас, і на Ізраїль. Але ж є їхня внутрішня політика. От наразі Байден робить, як всім вже тепер відомо, ну насправді геніальний хід. Він пробує протягнути одним пакетом саме голосування за фінансову допомогу і військову, за фінансування військової і іншої допомоги одночасно нам, Ізраїлю та Тайваню. Тобто скласти в один пакет три питання, з яких по двох республіканці точно не заперечують – Ізраїль та Тайвань. І таким чином, причепом до цього, протягнути допомогу Україні, яку трампісти поставили під сумнів. Але питання, чи Байдену цей хід вдасться. От чи вже в Конгресі це все ж таки не розкладуть на три окремих питання, які будуть голосуватись окремо. І от у випадку окремого голосування, одним з аргументів трампістів якраз буде те, що досить давати Україні наразі актуальніше Ізраїль. Пане Євгене, а ось в плані політичної підтримки, і відповідно, знаємо, що політична підтримка впливає і на ресурсну, зараз, ну, така значна, можна сказати, частина світу, причому в тому числі і серед західних країн, серед суспільств західних країн, бачимо, що наче як співчувають чи то Палестині, чи то Хамасу, тут, здається, далеко не всі можуть провести межу у своїх співчуттях. При цьому ми розуміємо, що війна в Ізраїлі, війна в Україні – це хоч різні війни, але йдеться про одну ту саму війну світоглядів. От в цьому контексті, чи може ось зараз ось ці співчуття, про які я згадав, нашкодити спільній боротьбі із глобальним злом і, відповідно, і нам створити проблеми в нашій війні? І так, і ні. З одного боку, є та частина світу, яка якраз навпаки розуміє, що це війна одної вісі зла проти західної цивілізації в самому широкому її розумінні. Тобто проти цивілізації, яка в принципі породила поняття демократичних цінностей, демократичного управління, прав людини. І це, до речі, чудово сказано в оцій промові Байдена, в його зверненні до нації, де він якраз об'єднав агресію Хамаса проти Ізраїля з агресією Росії проти України.
І, в принципі, оця його промова, вона, ну, я б сказав, на Фултонську все ж таки ще не тяне, але певна така все-таки заявка в таку сторону є. Тобто, нарешті, все ж таки окреслено саме наявність вісі зла, яка загрожує саме всьому цивілізованому світу. От і така точка зору насправді сприймається не тільки Байденом, вона сприймається дуже багатьма, але саме в західному світі. А інша річ – це проблема з третім світом. Да, я принципово називаю його третім світом, хоча він, сам цей третій світ дуже наполягає, щоб його тепер називали глобальним півднем. Як там було у Ремарка, да, звертається до людини Гер Обер, людина не для того робила революцію, щоб його далі звали Кельнером. Так от, власне, оцей глобальний юг, от він насправді, на жаль, дуже виріс економічно, але при тому ментально якраз лишився дуже третім світом. І саме з цією проблемою ми зіткнулись, ми, власне, її для себе відкрили. До речі, і Захід її по-справжньому для себе відкрив тільки вже під час оцієї нашої великої війни. Коли раптом виявилось, що економік таких країн, як Бразилія, Індія, там, Південна Африка тощо, цілком вистачає, щоб їхнє неприєднання до західних санкцій, ну, не обнулило, але, ну, значною мірою знівелювало результат цих санкцій. А водночас їхнього ментального розвитку абсолютно не вистачає на те, щоб зрозуміти, що війна йде не просто за контроль над Україною, а що війна йде за збереження або руйнування того самого світового порядку, в яких їм дозволили з колишніх колоній вирости до цього самого глобального півдня. От на це в них вже, вибачте, мізків не вистачає. Навпаки, ментальність лишається глибоко постколоніальною, і, наприклад, в тій же Іберо-Америці вона значною мірою базована просто на якійсь абсолютно ірраціональній неприязні до грінго. От в усьому винуваті грінго, тобто Штати. От, і через цю призму країни, які, я ж кажу, економічно вже дозріли до реальних світових гравців, а бачать все от на рівні якоїсь лівацької пропаганди 60-х років. До речі, яскравий представник цієї ментальності, оцього глобального третього юха, це, на жаль, Папа Римський нинішній. От по ньому можемо судити, наскільки в них, власне, каша в головах. Аргентинець, от, так. Так, так, це саме так. Аргентинець якраз носій саме оцієї дивної постколоніальної ментальності. От, тому, дійсно, от з цими країнами є проблема. От цим країнам, які і так дуже сильно піддаються російській пропаганді і базовані в першу чергу на антизахідних, антиамериканських наративах, які подаються як антиколоніальні. От, от цим країнам тепер дуже легко кричати про те, що о, бачте, бачте, ми ж казали, що стандарти подвійні. От дивіться, як ставляться до України, і подивіться, дивіться, як з приводу України кричать про будь-яке бомбардування мирного населення, і подивіться, що дозволено Ізраїлю в секторі Гази, подивіться, як Цахал бомбить лікарні, от і їм нічого Захід це підтримує. Ну, при тому якось чомусь їх не вистачає звивин на те, щоб просто задати елементарне питання. А в чому ключова різниця? Може не в тому, що нас та ізраїльтян люблять, а палестинців – ні. А може в тому, хто все ж таки перший почав, от хто до кого вдерся, що може взагалі-то цей фактор якось впливає на співчуття і підтримку. Ну ні, для глобального півдня це вже занадто складний мислительний процес. От, їм простіше просто кричати, що от бачите, одні бомблять і другі бомблять, але росіян ви за це не любите, а ізраїльтянам пробачаєте. Тому так, в нас може бути певна проблема з голосуваннями на наступній Генасамблеї ООН, де, якщо буде чергова резолюція з нашого питання, то значна частина оцих країн третього світу, які, ну, фактично під певним, скажімо, дипломатичним, м'яким, але все ж таки під тиском країн Заходу, весь час голосували правильно, а наступного разу можуть обережненько утриматись. Пане Євгене, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Завжди радий чути. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» і директор Національного антарктичного наукового центру, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про воєнні та політичні події. Що ще цікаво із того, що повідомляє в останньому своєму огляді
британська розвідка. Там проаналізували, який вплив на російську економіку матиме подальше збільшення військових витрат у Росії. У 2024 році витрати на оборону в Росії становитимуть близько 6%. І там зазначають, що аби підтримувати війну, їм доведеться заморозити видатки на освіту та охорона здоров'я. Вони будуть заморожені на рівні асигнування 2023 року, що означає реальне скорочення видатків через інфляцію. Російському уряду буде необхідно виділити більше коштів для фінансування виплат і витрат на охорону здоров'я для все більшої кількості поранених солдат і сімей загиблих у війні. Більше ніж половина солдатів, які отримали достатньо важкі поранення і потребують тривалого лікування, втратили кінцівки, а кожен п'ятий з них потребує ампутації верхніх кінцівок. Про таке зізнаються в самому російському уряді. Ну і це відповідно буде впливати на фінансування. Друзі, зараз робимо невеличку інформаційну паузу, далі новини на Радіо НВ і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.